інженерія, тобто коли шахраї телефонують клієнтам і представляються або представниками мобільного оператора, або представниками банку, на ході телефонної розмови просять надати якісь дані про рахунки клієнта або продиктувати код СМС, начебто для того, щоб розблокувати якусь послугу. Наступний вид – це підробні сайти. На жаль, шахраї використовують платформи, щоб зробити сайт схожий на сайт банку або сторінку схожу на вхід в мобільний банкінг. Так, тобто в Приват24 і в уході введення своїх даних на даних сторінках шахраї можуть заволодіти вашими даними. Тому ми просимо всіх клієнтів бути пильними, користуватися тільки перевіреними каналами, тобто офіційним сайтом банку, офіційним мобільним додатком. Ні в якому разі третім особам не розголошувати особисті фінансові дані, не підтверджувати жодних смс та не вірити у те, що банк проводить чи інша фінансова установа проводить якісь опитування в месенджерах, на якихось окремих веб-сайтах, неофіційних сайтах, для того, щоб ви могли отримати від начебто якусь фінансову винагороду. Вся офіційна інформація від банку знаходиться на офіційному сайті банку, от